нас, дивіться, приморозок зранку був. Не знаю, скільки було, але скло замерзло. Марік на криші. Вже зашерстили цю кришу, що не дочухатись. Мокре. Марік, знову голоса немає. Да? А ми збираємося на роботу, зараз будемо їхати. Всім гарного дня. От кому радість, дітям радість. Потоптати лід. Поїхали, Варюх. Та на цьому місці в нас стояв басейн. Все. Заїхала, купила каву в автомат. Цікаво, чи довезу її на роботу, чи вона в мене не перевернеться часом. Якщо перевернеться, то тут буде потоп просто. Прибирати вже в машині треба. Бардаки! Поїхала. Яка сьогодні гарна погода. Просто красота. Сонечко, тепло. Хоч зранку був приморозок, але дуже гарно і тепло зараз. Довезла як положено. Все. Так, розгрузка йде повним ходом. Так. Привіт. Так, у нас з'явилась нова позиція. Це лушпиня соняшника. От такий мішок. 11 кілограм, 100 гривень. Торжественно чіпляємо сертифікат. Якраз він біля комбікорму. Все як положено. На почесному місці сертифікат біля комбікорму. Ще не вигрузили все з машини. Тут у нас стоїть комбікорм. І отак. От, що видно було. У мене стільки радості, наче я там, не знаю, лотерею виграла. Так, будемо починати вже працювати. Треба, щоб хлопці подовиносили. Це в нас люцерна. Жом. Подовиносили якось, щоб воно було однаково. І треба дорозвішати поїлочки. На повалочки годівнички подорозвішувати. І все. Поки завтра чекаємо ще товар. Їду зараз на нову пошту. Мені прийшла посилочка з насінням, бо на роботі вже полки. Вітрина моя пуста. Того поїду зараз, заберу насіння, вже прийму його, порозвішую, хоч трошки якийсь вид був на вітрині, бо реально пусто. Насіння то йде. І ще на днях має бути насіння. Це зараз я получаю, і це, напевно, ще завтра, післязавтра. Ну, то таке там моє, більше моє насіння. Домашнє, квіти. Часто мені пишуть односельчани, які з якихось причин покинули наше село. Чи то робота, сім'я, можливо, новий дім, велике місто, чи навіть країна, неважливо. Просять, щоб я показала село, чи воно дуже змінилось. Бо багато хто не був тут чимало років. Хочуть згадати рідні місця. Того Special for You – дорога до нової пошти. Моя особиста думка – село не дуже змінилось за ці роки, скільки ми тут живемо. Шкода, що багато молоді виїхало за цей час з села. Але все ж таки приємно побачити рідні місця та згадати такі знайомі вулички. Уже розпаковую насіння. Тут я ще й не... Тут квіти, що я замовляла. Я ще й забула, що я в цьому замовленні квіти замовляла. Поставили мені енциклопедію гарного врожаю, як, які рослини, чим підживлювати, чим, які від шкідників, від хвороб, коротше, все обробляти. От таку відкриточку, любов кожній насінині. І по кавунчикам. По кавунчикам якась теж брошурку поставили, які є кавунчики, про них все розказано. Ну, дуже корисно, бо іноді висить там той кавун, а що то за кавун, неізвісно. Ну, я тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю, знаєте. Коли замовлення роблю, пам'ятаю, що я замовляю, що це за кавун, чи він ранній, чи пізній. Це все знаю. А потім, коли він вже висить на вітрині, що я його знаю? О, мені зараз треба перезвонити до жіночки, мене просила. І поставили отакий подаруночок. Базилік фіолетовий. Приємно. Приємно, що така клієнтоорієнтованість. І зараз буду приймати вже насіння. Значить, не багато замовляла, а щось цілу коробку. Волошку я тут на роботі розсію, щоб гарно було. Деревій! Розсіваю! Буде мене тут квітувати все. Волошки, мальби. У нас колись біля хати
біля вікна, біля моєї кімнати мальви такі були, отакі рожеві, такі гарні, прям такі високі. Відкриваєш вікно, і вони прям в вікно, ці мальви. Дуже гарні. І що, я ще на чекермек замовляла. Є порося там відлисті? Да. Да. І ще я кермек замовляла, тільки не знаю, чи це в цьому замовленні, чи це в наступному я чекаю. Щось я не пам'ятаю. Бо тут уже цих замовлень, мабуть, в наступному буде кермек, там більше квітів буде. Ну, я там робила замовлення чисто для себе і тільки квіти. Да. А, ні, і тут є кермек. Кермек – це минулого року я сіяла мої найулюбленіші квіти тепер. Я їх везде буду тепер сіяти. І такий. І такий. Ага, а це і помея буде така. Ну, коротше, буду зараз приймати все. Бо зараз тут порозкидали. Така у мене пуста вітрина. Зараз будемо все розвішувати. Опа! Все порозвішувала. Ще чекаю ще партію насіння. От, ну, та хоч трошки вже щось з'явилося, бо геть було пусто. Якби воно так все швидко було, як я тільки що зробила, лише приставила, закрила і відкрила, і воно все стоїть. Я з нею програлася майже 2 години, поки прийняла цінники, поставила, поки попереставляла все. Ну, коротше, дуже довгий такий нудний процес. Ну, і як мали зробити, винесли весь комбікорм. Поняли, да? І ще отримала от таку Granula Gold BMWD для поросят. Я не знаю, для чого там криль намальований, бо люди заходять завжди, питають, а що у вас, що це для крулів щось? Та ні, тільки для поросят. А чого ж там криль? І це топ питання, які постійно за цей BMWD запитають. Для BMWD для бройлерів є в наявності. Ну і корма. Поняли, так? Да? Знову ж таки, і мала ще вивішити годівнички і напувалки, зараз буду це робити. Закінчився мій робочий день на роботі. Я зараз знаходжусь у Варі в кімнаті, приїхала вже додому. Зараз в мене буде навчання, да, уявіть собі, навчаюсь. Через пару хвилин почнеться зум. Того підготувалась вже, ноутбук, телефон, все, буду вчитися. І вам таке скажу, що живучи в селі, я село не романтизую ніяким образом, живучи в селі, я вважаю, це моя особиста думка, ви можете зі мною не погодитись, але в селі набагато більше перспектив для самозайнятих. Це самим собі зробити якусь справу. В місті, звісно, такого ти не зробиш. Ну, не зовсім не зробиш, але більше тут в селі, більше можливостей, отак скажу. Того не втрачаю можливості навчатися, вчити чогось нового. Це завжди класно. Нові знайомства, нове знання – це завжди величезний плюс. Того зараз в мене буде заняття. І потім, як завжди, вечеря і відпочивати. Всім дякую, що сьогодні були зі мною. Всіх обіймаю, ваша Інна.